У суботу, 1 жовтня, у Миколаєві відкривається 10-й ювілейний театральний фестиваль «Homo Ludens», присвячений 160-річчю із дня народження Івана Яковича Франка. Про відкриття цього фестивалю, про його гостей, учасників і про його перебіг розкаже наша гостя Марина Васильєва, керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського російського драмтеатру. Доброго ранку, Марина. Доброго ранку. Маємо честь запросити наших глядачів на відкриття, ну і, звичайно, на вистави, які відбудуться в рамках фестивалю «Homo Ludens». Безумовно, я думаю, наші глядачі і телеглядачі вже звикли до того, що щороку восени проходить на базі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру фестиваль «Homo Ludens». Цього року вже 10-й, і це приємно підкреслювати, така красива дата. Безумовно, ми не могли не придумати якісь сюрпризи до 10-го фестивалю і присвятили його 160-річчю з дня народження Івана Яковича Франка. Така дуже знана постать, дуже серйозна постать в історії України, в історії української літератури, в історії української культури. Так, Іван Якович Франко номінувався навіть на Нобелівську премію, тільки смерть стала на заваді. Ось такі події, можливо, в Україні був би один із перший Нобелівський лауреат. Так. І про це ми теж будемо говорити в рамках фестивалю «Homo Ludens», адже цього року, окрім традиційних вистав від гостей фестивалю, будуть ще презентовані і лекції про Івана Франка. Мабуть, це вперше, так? Так, це вперше, хоча, ви знаєте, ми вже проводили фестиваль, присвячений Шевченку, але лекцій про біографію письменника, лекції про його особисте життя, про те, як він писав. Тобто такі цікаві речі, про які мало хто знає. Про це будуть розказувати щодня партнери фестивалю. Це бібліотека Кропивницького і Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Дякую. І, звичайно, хочеться дізнатися про учасників фестивалю, але спочатку кому будуть читатися лекції? Лекції будуть читатися абсолютно усім. Тобто всі, хто бажають послухати про Івана Яковича Франка, послухати його вірші. Безумовно, наші актори долучаються до цих лекцій, будуть читати і вірші Франка, і більш того, скажу, переклади Франка, адже мало хто знає, що Франко ще перекладач з різних мов світу, і про це ми теж будемо говорити. Щодня о 14-й годині, інколи о 14:30, дивіться розклад наших заходів під час фестивалю, будуть проходити ці лекції у театрі, отже, запрошуємо усіх. Ну, і хочеться дізнатися більше про програму фестивалю. Звичайно, хто хоче дізнатися, той заходить на сайт і дивиться афіші, але ми також повинні розказати нашим глядачам, що на них чекає протягом тижня, так? Більш того, скажу, 9 днів. 9 днів цього року триває фестиваль, і ми запросили 7 театральних колективів до участі у фестивалі. Приємно говорити про те, що не тільки друзі фестивалю приїжджають і беруть участь, а ще й новачки. Ми говоримо, наприклад, про театр з Коломиї. Завжди приємно відкривати нових друзів і нові таланти, і нові цікавинки. Так. Наприклад, театр з Коломиї. Так сталося, що яку виставу вони привозять? Театр з Коломиї привозить виставу «Боа Констриктор» за Франком. Щороку під час нашого фестивалю проходить ще один фестиваль, фестиваль у Коломиї, теж театральний фестиваль. І так виходить, що ми не приїжджали до них на фестиваль, і вони ніколи не приїжджали. Цього року дати трохи змінилися, і приємно, що вони приїхали, тобто приїдуть і візьмуть участь у фестивалі виставою «Боа Констриктор». Це вистава за творами Франка, вони писали матеріал самі літературний, тобто це такий авторський погляд колективу на постать Франка, на його творчість, це буде дуже цікаво. І ми раді вітати цей театр вперше на нашому фестивалі, за 10 років вперше. Серед новачків також колектив із Мукачева,
Запрошувала ми їх і минулі роки, але щось, знаєте, доволі це складно, треба і кошти збирати на поїздку, на фестиваль, ви це знаєте. Але цього року вони не тільки приїжджають, а ще й привозять дві вистави. Це «Украдене щастя» і, безумовно, вистава, яка стала візитівкою їх театру, називається «Едіт Піаф». Тобто ми говоримо про те, що сьогодні у театрах поряд із постаттю Франка є інші автори. І ці автори сучасні, актуальні, і Франко поряд із ними не менш актуальний, цікавий і театральним колективам, і тим глядачам, які приходять до театру і дивляться вистави. І ці вистави допоможуть більше розкрити так і талант акторів з різних боків, і показати творчість у розвитку, так, літературну, театральну творчість у розвитку. Адже одні ті самі актори один день будуть грати класику, це Франко, «Украдене щастя», знана драма, і в інший вечір вони будуть співати «Едіт Піаф». Тобто це цікаво, цікаво дивитися, як розвиваються колективи, і цікаво бачити їх творчість у різних напрямках і різних жанрах. Так, давайте ще про постійних друзів. Є постійні друзі. Також розкажемо нашим глядачам. Люди, які приїжджають майже щороку на фестиваль. Якщо вони не приїжджають, то це тільки тому, що щось, якісь негаразди є, чи то фінансові, чи то, можливо, творчі, якісь інші плани, коли вони не приїжджають. Це доволі молодий колектив, молодіжний театр із міста Дніпра, колектив, який має назву «Віримо». Минулого року вони, здається, були у нашій студії. Так, безумовно. Вони були у студії, розказували про нашу співпрацю. І щороку ми, коли телефонуємо їм, вони вже готові до приїзду на фестиваль. Ми запрошуємо, вони вже знають, що вони привезуть. Що вони привезуть цього року? Так, цього року це вистава за п'єсою Григорія Горіна. Дуже гостра, дуже актуальна. Називається «Забить Герострата». Вистава буде гратися російською мовою. У нас тільки дві вистави граються російською мовою цього року на фестивалі, всі інші українською. «Забить Герострата» – це дуже вкрай сучасний матеріал. Він злободенний, і я думаю, що про ці речі, про які вони мають говорити, а це і соціально-політичні речі, це дуже важливо сьогодні про це говорити. І десь ця вистава, вона йде поряд із репертуаром російського театру. Ми теж сьогодні намагаємося бути гострішими, ніж раніше, адже складна ситуація у нашій державі, вона має розкриватися і на сценах театру також, і театр має говорити про проблеми. Є, безумовно, і ще один колектив, який вже кілька разів брав участь у фестивалі, це колектив з Києва. Цього року вони представлені як колектив «Театральна біржа», хоча колектив створений на основі театру «Сузір'я». Знають театр «Сузір'я» наші миколаївці, адже минулого року, саме не минулого, а у році Шевченка, саме міністр культури приїжджає з цим колективом і грав у нас виставу «Прекрасний звір у серці», то цей колектив дуже добре запам'ятався. Така палітра, безумовно, Миколаїв теж буде брати участь. Ми не можемо не брати участь, це прекрасно, коли ми можемо показати свої досягнення тим людям, які приїжджають на фестиваль. Ми покажемо, знову ж таки, виставу за п'єсу, яку писали самі. Тобто колектив нашого театру, зібрався режисери, і я в якості літературної частини, і ми створили такий матеріал, який пропонує зазирнути глибше у біографію Франка, адже дуже важливо про це говорити з великої сцени. Будуть читатися зі сцени його програмні вірші, його найкращі вірші. І, безумовно, будемо співати пісні Франка. Багато хто знає ці пісні, але думають, що це народні пісні, а це пісні Франка. Дякую, Марино. Ми будемо говорити в нашій програмі, всього не скажеш зараз, тому будемо говорити порціями. І щодня, починаючи із понеділка, до нашої студії будуть приходити учасники фестивалю. І можемо дізнаватися більше про його перебіг.
Дякую. Дякуємо. Чекаємо на фестиваль і на виставу. Чекаємо на фестиваль і бажаємо яскравих вражень.